Коридорами Центру культури пані Наталя поспішає на заняття з театрального мистецтва. Жінці 60, і вона обирає активний образ життя. Це я така, зараз похудала, почти на 12 кілограмів. Танці, скандинавська ходьба, йога, пілатес, басейн і боулінг. Разом з однодумцями з громадської організації «Вік щастя» жінка подолала не лише зайву вагу. У мене син загинув з уніату. Донецький аеропорт. І я, як то кажуть, у себе увійшла. Нічого мені не треба було. Але ви знаєте, за все время я, мабуть, там перший раз засміялася. В клубі в Наталі багато подруг, усі віком 50+. Сьогодні жінки пробують себе в якості актрис. Ми зробили театр дами, ну є театр драми, а ми так пішли театр дами, типу, поняла? Замість дзеркала, камера смартфону, джинси, намисто та шарф – активістки не лише творчі, а й модні. Буквально вчора я написала оду джинсам, сама сьогодні прийшла в джинсах, для того, щоб доказати, що жінки в будь-якому віці свободні. Ми запланували уже пару концертних номеров і навіть плануємо, що ми будемо виступати на великій міській сцені. Пані Тетяна – фармацевт на пенсії. Гра в театрі для жінки – втілення дитячої мрії. Я подумала, чому б не спробувати? Це було в першому класі мечта. Пусть в 60 років воно збудеться. Дуже розкріпощує. Ви знаєте, от я роблю для себе виводи, як багато я не знала в житті. Я от тільки починаю це пізнавати. Відпочити та навчитися. Для учасниць проєкту – комп'ютерні курси, краєзнавчі подорожі, тренінги. Пані Людмила каже, у свої 67 опанувала сучасні технології та продовжує пізнавати світ. Я плачу тільки через інтернет, я не стою в очередях. Общення у мене йде через Фейсбук, у мене є електронна почта. Встреча з депутатами, з художниками, ми посещаємо музеї, ми їздимо по іншим містам. Коротше, у нас життя настільки цікава, я за всю життя не відчувала того, що я відчувала за ці 2 роки. Незабаром учасниці клубу планують зробити у Слов'янську фотовиставку власних портретів. Мета – зламати стереотипи та показати, що краса не має вікових обмежень. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал Донбас.